Ось зараз ми знаходимося біля куща лаванди, якому вже понад 30 років. Цю лаванду ми садили десь у 87-му році. Кущ від віку ставав розлогим, гілки укорінювались і розповзалися. І тепер із одного куща ми маємо отаке ціле сімейство, як баобаби на півдні, які займають гектари. Отак у нас от один кущ лаванди займає тепер таку велику територію. Корабльова Ольга Анатоліївна, старший науковий співробітник відділу культурної флори Національного ботанічного саду імені Гришка Національної академії наук, кандидат сільськогосподарських наук. Використовується у парфумерії, використовується для виготовлення декоративних саше із сухими квітами і листочками для ароматизації білизни, для боротьби із міллю у шафах вдома. Самому приємніше, мабуть, коли відкриваєш шафу, а звідти пахне таки лавандою, а не чимось іншим. Просто в букетах лаванду сушать і тримають в кімнаті як фітонцидну рослинку. Всі ефірні олії мають бактерицидні властивості, це вірно. В мене в кухні на столі стоїть букетик лаванди засушений, і я сама завжди милуюсь ним, і всі, хто приходять, то перше, на що звертають увагу, це на синій букетик лаванди. І потрогати його. Навіть зараз ми ось порухали трошки ці букетики, і вже в повітрі відчувається аромат. Фітонцид – це речовина, яка впливає активно на якісь мікроорганізми, то з огляду на це, то всі ефірні олії – це і є фітонцидні речовини. Перше, вони литкі, а по-друге, можна і змочувати ефірною олією який-небудь там клаптик тканини, і потім навіть в подушечку зашити лаванду і покласти в шафу, і буде фітонцид. В чай можна додати. Останнім часом дуже популярним стає сироп лавандовий. Квітки лаванди настоюють, додають багато цукру, і виходить натуральний сироп лавандовий такого трошки голубуватого кольору, сизуватий. То дійсно дуже приємна річ. Можна додати в пряні суміші потрошечку теж. Лаванда більше любить сонячні ділянки і категорично не переносить затоплення, підтоплення і перезволоження. Через те, що це гірська рослина, де не буває забагато вологи, не буває дуже хорошого ґрунту, тому вона до ґрунтів не дуже вибаглива, а от вологу не переносить, коли забагато вологи. Тому не треба вдома її садити на дуже добре вдобрену ділянку і ще й заливати водою тоді. Бо тоді ці внутрішні гілки в кущі починають вкриватися пліснявою, починають гнити, трухлявіти. І загальний вигляд куща і його здоров'я цього куща погіршується. Краще, якщо поливати, то зрідка тільки. І не давати дуже загущуватись, щоб провітрювався кущик всередині. Лаванда добре розмножується насінням, добре розмножується живцями. В Криму я бачила, то просто у відкритих парниках заготовлюють живці, поливають і навіть не дуже й прикривають їх зверху, і воно прекрасно укорінюється. Ви знаєте, а яблуню можна вирощувати в горщику? Яблуню – ні. Теоретично попробувати можна. Рік чи два, може три, може навіть чотири вона буде. Але 30 років в горщику вона не виживе, це точно. Рослина потребує сонця і повітря. Догляд за нею – це тільки от вчасно зрізати оцвітини. І все. Якщо подобається, то без сумніву треба збирати, сушити і на зиму мати букетики або просто пакуночок із такою травою.